2015 року Україна продала на експорт зброю вдвічі менше, ніж попереднього. У трійку найбільших покупців увійшли Таїланд, Китай і, як не дивно, Росія. Також із випуску ви дізнаєтесь, скільки техніки відновлено з початку конфлікту на Донбасі, на який арсенал із зони АТО правоохоронці натрапили під Києвом, навіщо американці запатентували кулю, яка вміє гальмувати, хто створив гусениці для колісного бронетранспортера, та чи мають терористи ІДІЛ компоненти ядерної зброї. До війни на Донбасі українське військо мало мізерну кількість радянських важких бронежилетів, нашпигованих титановими пластинами. Більш-менш сучасний захист мали хіба що наші миротворці та правоохоронці. Що змінилось за 2 роки, які перспективи цього спорядження, знає Олексій Чубашев. Вперше Україна придбала велику партію армійських бронежилетів для нашого миротворчого контингенту в Іраку. Це було кілька сотень моделей М3. Згадаємо 2014 рік, Збройні сили України. Фактично вийшли на захист незалежності України без бронезахисту. З квітня по вересень 2014 року армійцям все ще постачали бронежилети М3. Водночас тривали розробки нового панцерника 4-го класу захисту «Корсар МЗС». За час війни на Донбасі було закуплено 140 тисяч таких. Він складається з м'якого балістичного пакету, який являє собою шари тканини тварон, прошиті відповідним чином і запаяні у водонепроникний чохол. Другий елемент захисту – це жорстка бронепластина. Новий бронежилет неодноразово критикували народні обранці, волонтери та самі армійці. Що зауваження неконструктивні, вчергове довели випробування за участю журналістів, які провели в минулі вихідні. Якщо народні депутати роблять непрофесійні висновки, то військові більш об'єктивні. Побажання до наших виробників, збільшити степінь защити протиосколочних попало осколки. Сюди попадає, Варто зазначити, що штатний бронежилет комплектується захистом шиї, паху та боковими бронеплитами. Щодо відкритих ділянок торса, то виробник запевняє, бронежилет можна підлаштувати індивідуально під бійця. Отож, як бачите, якщо правильно налаштувати бронежилет, усі елементи захисту знаходять своє місце. Важка бронеплита захищає летальні зони від кульових уражень, а м'який балістичний пакет – від уламків. В умовах війни на Сході важливість індивідуального бронезахисту не викликає сумнівів. Які саме бронежилети потрібні нашому війську, знає наш експерт. Більшість жертв, порядка 90% потерь, які несуть в нинішніх условиях воєнослужащі Вооружених сил України і інших силових структур, це в більшій степені потери від осколків. Поэтому мы должны приобщаться к этим условиям боевых действий и иметь такие бронежилеты, которые обеспечивали не только защиту от пули, но в том числе защиту от осколки. Многие украинские отечественные производители склоняются к тому, что мы должны иметь 6-й класс защиты для такого рода угроз. Створюють бронежилети 5-го чи 6-го класів захисту переважно із полегшених матеріалів з високими балістичними характеристиками. У жорстких бронеелементах все частіше застосовують кераміку, а не метал. Оксид алюмінія найбільш доступний як в ціновому, так і в производственному відношенні. Карбіди кремнія, вони, безусловно, і карбіди бора легші, але у карбіда бора найтрудоємкий процес і висока стоїмость. Аби полегшити м'який балістичний пакет, застосовують все ті ж параамідові тканини, однак із значно тоншими волокнами. Це дозволяє збільшити кількість шарів цього пакета. Ми перейшли на другий матеріал, який при тих же вісових характеристиках балістичного пакета, ну, тобто в площі груді, спинки, защити шеї, защити паха, защити плечей, він в тому ж самому весі дозволяє увеличити кількість слоїв, і тим самим на 10% підняти вот эти показатели В-50, то есть противоосколочной стойкости. Вітчизняне оборонне відомство планує розпочати закупівлю бронежилетів 6-го класу захисту до кінця 2016-го. Цей зразок буде значно дорожчий за свого попередника. Один із перспективних прототипів, створений за технічним завданням Міністерства оборони, ми зараз вам покажемо. Конструкція бронежилета «Корсар М3М» передбачає також наявність захисту паху, пахової зони, захисту стегон і захисту куприкової зони. Також передбачено ще захист плечей і захист шиї. Понад 60% поранень, які військовослужбовці отримують в зоні АТО, це осколки і ураження. Саме тому у новій моделі площу захисту м'яким балістичним пакетом значно збільшено.
Корсар М3М – модульний бронежилет. Відтак військовослужбовець, залежно від поставлених завдань, легко може змінювати його конфігурацію, посилювати або полегшувати захист. Спочатку проведення антитерористичної операції на Донбасі було відновлено 43 тисячі 600 одиниць озброєння та військової техніки. Друге життя їм дарують ремонтно-відновлювальні полки, арсенали, центри Збройних сил України та підприємства військово-промислового комплексу. Це ми починаємо блок новин. Журналістам показали проект «Стіна на кордоні з Росією». Це глибокий протитанковий ріф, земляні насипи і двометровий паркан із колючим дротом. На спеціальних вишках встановлено відеокамери нічного бачення. А на глибині 30 сантиметрів вздовж стіни закопані сенсори руху. На проект вже витратили 160 мільйонів гривень. Починається будівництво спеціальної версії літака Ан-148 для Збройних сил України. Нагадаємо, 21 лютого Саудівська Аравія підписала з держпідприємством «Антонов» остаточну угоду на спільне створення українських літаків Ан-132, Ан-148 та їхніх модифікацій. Вони будуть без російських комплектуючих. Завод зведуть у пустелі. У 2015 році вітчизняний виробник авіадвигунів та промислових газотурбінних установок «Мотор Січ» збільшив чистий прибуток більш ніж удвічі. А це майже 3,7 мільярда гривень. Засноване ще 1907 року, зараз публічне акціонерне товариство «Мотор Січ» постачає свою продукцію до 106 країн світу. У Харкові службовим собакам поліцейських видали нову форму. Її можна було побачити під час присяги групи швидкого реагування цього тижня. Нагадаємо, в січні для чотирилапих Національної гвардії придбали кінологічний автомобіль. Авто оснащене нішами для десятки собак і корму, кондиціонером та 160-літровим баком із водою. Під Києвом Служба безпеки України виявила величезний арсенал боєприпасів із зони АТО. Схованку було облаштовано у господарському приміщенні приватного маєтку. Правоохоронці вилучили майже 150 гранат РГН, РГД-5, Ф1 із запалами, а також 87 пострілів до гранатомета РПГ-7Б та 20 тисяч набоїв різного калібру. Королівська армія Таїланду продемонструвала відео з навчань за участю українських БТР-3. За 7 років тайські військові вже мають 180 бронетранспортерів, які зараз отримують і силовики України. Також армія Таїланду планує купити 3 ракетні системи залпового вогню DTI-1G з подвійною системою наведення та дальністю стрільби від 70 до 150 кілометрів. Центр проєктування та розробок армії США отримав патент на кулю з перерваним польотом. Боєприпас має додатковий пороховий заряд, який змушує кулю впасти на землю, якщо стрілець схибив. Поки що її випробували за допомогою комп'ютерного моделювання, а реальні випробування в планах. Компанія Boston Dynamics навчила людиноподібного робота Атлас пересуватися всередині приміщень і по пересіченні місцевості. Він може тримати рівновагу, піднімати ноги на сходах, відчиняти двері та піднімати вантажі. В інтернеті його вже нарекли Термінатором. Дана версія має висоту 175 см та важить 82 кілограми. Очільник Міноборони Білорусі Андрій Равков припускає можливість поставок за кордон ракетної системи залпового вогню «Полонез». Вона здатна завдавати точкових ударів одночасно по 8 цілях на відстані до 200 кілометрів. Перше «Полонез», який проходив випробування в Китаї, побачили на параді 9 травня 2015 року у Мінську. Компанія Singapore Technologies Kinetics продемонструвала додаткову гумову гусеницю для свого бронетранспортера Terex із колісною формулою 8x8. Систему Track Over Wheels екіпаж може надягати на два передніх або задніх колеса броньовика з кожного борту. Винахід має покращити прохідність машини на м'яких ґрунтах. Командувачі ВПС США заявили, що після тримісячної перерви роботи зі створення стратегічного бомбардувальника проєкту LRSB відновлять. Дослідно-конструкторські роботи стануть у 23,5 мільярда доларів. Відомо, що американська армія планує придбати 100 таких бомбардувальників за 564 мільйонів доларів кожний. Понад 70 років тому американські ядерні бомби зрівняли з землею Хіросіму і Нагасакі, вбивши 250 000 людей. Після того США та СРСР почали гонку озброєнь, що не завершується і досі. Як за цей час змінилась карта ядерних держав і їхні запаси, та хто прагне заволодіти зброєю, здатною знищити людство? Дізнаєтесь саме зараз. Ніч на 26 вересня 1983 року. Командний пункт Серпухів 15 у Підмосков'ї. Космічна система «Око» попередила про запуск ядерних ракет з американської бази. Оперативний черговий має доповісти командуванню для пусків у відповідь, тож напруга неймовірна. Одна мисля, чому засіла в мозках. Мілки-палки. Те, що я можу стати зачинщиком
Третьей мировой. Пусть мне лучше что хотят сделают, но я автором Третьей мировой не буду. Підполковник Станіслав Петров так і дочекався інформації від наземних станцій. Виявляється, комп'ютер дав збій і ніяких ракет не було. Холодна війна закінчилась, а Москва і досі лякає світ ядерною зброєю. Росія володіє повним арсеналом ядерного оружия. Будуть задіяні всі види и роды вооруженных сил Российской Федерации на всей территории страны, включая силы ядерного сдерживания. До 1991-го Горбачов ліквідував 1846 ракет малої та середньої дальності, а Єльцин 93-го віддав США 500 тонн урану зі старих ядерних боєголовок за мізерні 12 мільярдів доларів. Тож ядерний спадок путінського режиму страхітливий, хіба що на кремлівських телеканалах. Ракетні комплекси «Тополь» погано захищені, дуже повільні та легко перевертаються. Субмарини надто великі, шумні і майже не здійснюють патрулювання. Більшість стратегічної авіації сконцентрована на одному аеродромі у Саратовській області і може бути знищена враз. А стаціонарні ядерні ракетні комплекси поступово стають загрозою для самих росіян. У нас є 40 ракет, які американці назвали «Сатана». Останні 12 екземплярів були виготовлені у 1991-му та мали термін придатності 10 років. 7 років тому комісія за участю спеціалістів «Південмашу» ухвалила рішення продовжити ресурс цих РС-20 утричі. Ракети дуже тонкі, оснащені небезпечними компонентами, тож рано чи пізно почнуть вибухати. Така ситуація могла б скластись і в Україні, яка до розпаду Радянського Союзу мала третій в світі ядерний потенціал. На нашій території було розміщено 176 ракет, більшість з яких керовані з Підмосков'я. Аби не опинитись в міжнародній ізоляції, молода держава змушена була відмовитись від ядерної зброї під липові гарантії безпеки. Саме Російська Федерація була разом з Сполученими Штатами, Великою Британією одним із гарантів недоторканності і свободи нашої країни. Це було прописано в Будапештському меморандумі. Замість гарантій ми отримали війну. Замість обов'язків не використовувати силу, ми отримали кров і смерть наших громадян. Свого часу від ядерної зброї відмовились також Аргентина, Бразилія, Казахстан, Білорусь та Південно-Африканська Республіка. Тож зараз ядерний клуб виглядає інакше. За даними Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблеми миру СІПРІ, станом на 2015 рік США та Росія володіють 90% ядерної зброї на планеті. Чвертій готова до миттєвого застосування після команди військового керівництва. Третьою державою, яка тримає майже всі свої смертоносні ракети на поготові, є Франція. Понад 70% свого ядерного потенціалу готові застосувати Великобританія і Китай. Членами так званого ядерного клубу у СІПРІ також називають Пакистан, Індію, Ізраїль та Північну Корею. Таким чином, офіційно на планеті розміщено понад 16 тисяч ядерних зарядів, здатних знищити все людство. Чверть із них на поготові. Більшість із цих країн, а саме США, Франція, Китай, Індія, Ізраїль, є власниками повноцінної стратегічної ядерної тріади, тобто у складі їх смертоносних систем – морські, наземні та повітряні засоби. Водночас Великобританія має групу «Трайдент» з 4 атомних субмарин, озброєних американськими ракетами. Під мудрим керівництвом лідера нації Кім Чен Ына Північна Корея провела успішне випробування кисневої бомби малої потужності. КНДР зобов'язується не застосовувати ядерну зброю, якщо не буде порушуватись її суверенітет. Так, 16 січня цього року Північна Корея заявила про успішні випробування. Попри зусилля дипломатів, Пхеньян оголосив ядерний статус 4 роки тому, вперше почавши тестування ще раніше. Показово, що молоді члени ядерного клубу війшли до нього саме через військові загрози від сусідніх держав. Якщо Індія створить атомну бомбу, нам доведеться зробити свою. Навіть якщо заради цього будемо сидіти на хлібі та воді, або зовсім помирати з голоду. Бомба є у християн, іудеїв, а тепер ще індуїстів. Чому б мусульманам не мати своєї? Ставши прем'єр-міністром у січні 1972 року, він дав старт ядерній програмі. Вже 98-го на полігоні Чагай відбулись перші випробування. В різні часи у створенні технологій ядерної зброї підозрювали понад 15 держав світу, а зараз в умовах порушення Росією міжнародного права кількість охочих може значно зрости. Казахстан зараз перший в світі поставщик
урановой руды, обогащенного материала в том числе. На месте Назарбаева я бы так и поступил. То есть сделал бы казахское ядерное оружие. А почему нет? Та найбільшою загрозою в останні роки є бажання терористів заволодіти ядерною зброєю. В 2014-му в іракському місті Мосул бойовики ІДІЛ захопили 40 кілограмів ядерних матеріалів. Вони не раз заявляли, що планують дізнатись секрети іранської програми або купити їх у корумпованих посадовців Пакистану. Тож необхідно докласти максимальних зусиль, щоб засіб стримування не перетворився на інструмент терору. Сподіваємось, цей випуск був для вас корисним. За тиждень дізнаєтесь про мобільні телефони на війні та плани щодо озброєння нашої армії на цей рік. Бережіть себе!